Всім привіт! Сьогодні мені пощастило придбати дві нові пам'ятні медалі з серії «Міста героїв». Пам'ятна медаль «Місто героїв Волноваха» присвячена відзначенню подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених під час захисту міста Волноваха від збройної агресії Росії проти України. До цього міста війна пройшла ще у травні 2014 року, а під час повномасштабного вторгнення воно опинилося на лінії фронту, де точилися запеклі бої. Волноваха розташована на місці важливих шляхів сполучення Маріуполя та Донецька, Маріуполя та Запоріжжя, тому була ласим шматочком для російських окупантів. В результаті нещадних обстрілів та авіаударів все воно практично знищене та окуповане. На аверсі медалі угорі розміщено напис «Україна», під яким малий державний герб України та рік карбування медалі 2023 на тлі мапи. У центрі на дзеркальному тлі напис «Місто героїв Волноваха». Літеру «Н» заміняє фрагмент залізничної колії, яка досягає малого державного герба України і символізує прагнення повернутися додому в Україну. Стилізовані фрагменти мап міст Донецька вгорі та Маріуполя внизу. На реверсі розміщено стилізовану композицію, образ українського воїна ліворуч та стилізовані елементи герба Волновахи. На тлі округлої лінії та хвилястої смуги з фонтанами зображено птаха у польоті та його дзеркальну тінь, як символ впевненості в звільненні міста. Тираж монети складає 100 тисяч штук. Випущені вони були 28 лютого 2023 року. Зараз їх можна придбати в відділеннях банків, дистриб'юторів НБУ або в інтернет-магазині НБУ. І їх іноді викидають в продаж. Мені пощастило купити їх в Рада банку. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.